Я її ще розискиваю. Це ужас. Я вже думав, гигнула. Валяється там, блядь, з інсультом, думаю. Як? Пішов в АТБ, в магазин заглянув, другий пішов. А куди? Під дверями стояв, дзвоню. Уже думаю, може ти вдома побачиш, що код до дверей підійшов. Ніхера. Ніхрена. Визванюю. Де цей гачок? А чого ти в темноті сидиш? Помила поли. Це ужас. Зварила сніг. А що, він спрятався? Ага. Кс-кс-кс-кс. Він думав, а укол делали йому вже? Да. Приходив парень, так? Да? Він боїться. Які? Свого кошелька. Ой, успокойся. Да-да. Тут уже мені юмор не понімає. Привезено. Я іщу. Думаю, блядь, ну це... Дзвоню з одного, п'ять, та що такое? Думаю, на ігрень, Коля, немає. Говорить, мама поїхала кудись. Я туди, я сюди, я туди, сюди. А знаєш, що? В магазині нема, тут нема. Думаю, у тебе музика хороша, я чую, я на кухні, як я не чула. Я, блядь, відкриваю, а в мене звук виключений. Ну, це я звичайно видно виключила. То вчора ширкала, що не могла додзвонитися. І ви, Боже. Ти не дзвонила на ігрінь? Ні, чого я. Ну так може поїдемо? Я Колі казав, каже, мами, дзвоніть мамі, договорюй. Це ж є там котлети, матлети, куди це? Ну пропаде все. Вилазь, фашист. Зайчик. От каже, я сьогодні питаю у цього коні, кажу, Коля, а можуть, у врача, кажу, а можуть, от, коти отак привикати до людини? Він каже, я отак думав, що ні, а тепер, каже, думаю, що да, в мене теж кошка, каже, я там десь... Це хто каже, Коля? Врач. Який врач? Врач, це що ходить, Коля. А його Коля зовуть? Коля, так. Да. І каже, познайомили. А його кормили. І потім, каже, я як приїхав, каже, він не знав, що мені робити. От, значить, вони привикають. Може, ну, після твоєго уїзду через кілька днів йому плохо робиться. Не знаю, що ти йому тут підмішуєш, що ти йому колотиш, що він стреси спить, як ти виїжджаєш. Це як, що вона з тобою робить? Що ця баба з тобою робить? Ти бачиш, як він сьогодні спав зі мною. Він отак лапи отут, я пилася, я боюся. А зі мною так не спить. Ага, ти знаєш, я його беру під мишку, і він не може, як Томас. Томас, то й взагалі, під мишку, так, ми ліцом к ліцу з ним. Не а красиво. Це лапився, отут лапи, і знаєш, я боюся. Там сказала одна, що стали одинакові глаза. Як це та, так? Ну, подивіться. Дивіться, які знаєш, глазки. Ні, глазки. Як більше відкриє, там видно цей. Ой, скільки людей отам, де цвіти. Да. Сьогодні така я погода. Я хотіла туди, я думаю, хотіла туди пройти. Ми так то чи прийдете, чи не прийдете. Бачите глаз такий вторий? А хотілося туди. Я, Боже, раніше... Там дуже красиво. Раніше стульця не могла встати, а зараз... Дуже красиво, Надя. Там людей, чоловік 50 на цій клумбі ходять, фоткають. Просто люди... Ну там правда красота. В тому році такого не було. Це тюльпана висіяна, а дуванчики розсвіли. Тюльпани різних цвітів. Дуже красиво. Красота. Глазик почистив. Ага. Полтора зуба. І не можна... Сьогодні теж мене шваркнув. Да? Да. Ну це ж чухаю, ти глажу його, глажу. Вона хитре, подле. Тихесенько, так руку завела, так тихо, сонечки, чмак. Да. Його треба швидко убирати. Да. Руку отак треба убирати, все. До свидання, тому що потім... Сайгачок. Тому що якщо медленно убираєш, він розуміє, що ти перестаєш з ними гратися і починає злитися. Ве? Полтора зуба. Жопа мала. А я ж дзвонить телефон, а я де забула номер, так? Де одинакові глаза? Бачите, які глаза? Одинакові чи ні? Так. А він мені каже, Надя, о. А ви тут з Сайгаком? А він мені так писав, я кажу, позвоніть, та жінка. Це саме. А він дзвонив, він каже, ну я минут через 5-10 буду, а потім дзвоне, а шприц є, ой, каже, я не знаю. Він мене питав, я сказав, купи лучше. Ну так, да, він сказав, він сказав, я зараз зайду. Ой, красивий, да. Ой, да. Да, ти даєш отой корм, да, сухий, що да, на столі, да? Нічого, і їсть, да? І він же, і, ну, їсть. Ну, я б не сказала, що він сильно їсть. А до холодильника біжить? Він з тобою біжить до холодильника? Ні. Ну, а то є ж його. Бо знає, що ти будеш давати йому трахамудію свою. Ну, і біжить до холодильника. Котлети, матлети. Ага, коні, просто, да? Да. Настирний такий, м'я. Страшне. Ну, не дати
Ой, ой, красивый, мяу. Да, ох, такой хороший, справный. Да, ой, залез сверху, ой, красивый. Оце він, оце ну, лягай, лягай. Лягай, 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 лягай. Отак, лягай, о, отак. Так, лягай. Ти не розумієш, що можна лечь на чоловіка, знаєш, як то так от крутиться. Ну, мене лягаєш, ти казала, що тут царапає, того, калачиком викрутися. Царапає. Маска тут і повинні лазить, то й візде. А що це тебе за припадки були з утра? Ну, я не знаю, що ти там голосове прислала, що сьогодні уїжджаю. А я хочу поїхати себе. Сьогодні? Ну, так. Да. Ну, хочеш їдь. А чого ти їхала тоді? Ну, я побачила, привезла те, що готово. Так, стій спиздець по-русски, здрасте. Завтра ще для дня рождення Леонтівні. Ну, хай собі буде, ну, а я при чому до дня рождення? Ну, дивись на це сама. Що таке? Гля, уперся головой? Це Ігорь. Це Гачук. Не знаю, що робити. Так, не знаю, що робити. Помиш, як йому... Дергай руками, бо так і чвакне. Таке нагло. Знаешь, такой сразу серьезный делается. Вот так его, как гладить, то надо гладить, гладить и гладить. Да, без остановки. А я убираешь руку, все, он стрессует. Вот такая противная, вот такая. Сайгак, ох, Салават Юлаев целый. Вот так, вот так. Вот так стоит. Вот. А ты принес вот это пиано? Да. Да. Принес. Класс. Пусти. Брык. Принес. Ты ходи, ходи справный такой. А то ж падав бедный, не мог ходить. Тут замотати треба, Надя. Оця чашка, правильно? Та я ж не знаю, що це. Я не знаю, яка, що вона там, яку чашку там вона набачила. А, да, да. Вот да, это да, чашка, да, вот да. Это чашка. Ага. Да, вона казала, с людьми. Люди, там люди намальовані, там вот. Люди. А, и вот это шкатулочка, ага. Да. Тоже треба замотати. Ну, помотай, вот, дябки. Все работает. Так, ну, жалко ту. Ой, шо? Це Коліна кольцо. Це Коля б убив би. Слава Богу, що я глянув, ну, слушай. Ну, це як би я глянула, я б же його отдала. Це красивий, як називається камінь? Опал? Агат? Це красивий. Красивий шкатулочка. Так жалко, що ту розбита. Ну, нічого собі, взагалі. Томас розхекав. Шерепа. І ти шерепа. А що я шерепа? Ну, а чого туди стати? Ну, так вона стояла там, шкатулка. Ти ж знаєш, що тебе ходить там. Ну от не, не трогав. Ти ж знаєш, що він там ходить. Розбив. Этот камінь. Ой, я забив колись любимий камінь. Іди сюди, іди. Іди. Семен, іди. Іди сюди. Ну. Скорей. Леонтіна. Ну бери трубку. Леонтіна. Добрий. Рибанька. Нічого, нормально. Хорошо. Так. Хорошо доїхала. Маршрутка, маршрутка довезла. Ви ж знаєте, що я в Дніпро їду завжди. З радістю. Маніпуляторша. Маніпуляторша. Вона сьогодні уїжджає. Я додому їду сьогодні. Ну, це вона така. Да, да. А ви хочете, щоб я прийшла?
дзвонили, ви перед цим дзвонили. І от, я взяла так трубку, хитро. Алло, алло, а ви кажете, от, блядь, нічого не чую. От, блядь, нічого не чую. Ви до мене дзвонили, не я до вас, ви до мене подзвонили. Каже, блядь, нічого не чую. Ні, Рівень, тебе не нравиться. Не чую нічого. Ну, молодець. Дай Бог до 85 дожить. Юрій, привіт, передавайте, як буде дзвонить. Юрій, привіт, передавайте. Юрій, молодець, дзвони з космича. Ой, красивий, красивий, красивий. Спасіба, спасіба. Ось то йому передавайте всегда. Юра, сейчас бы Надю не узнал. Свои отношения. Ну ты красивый, да, красивый. Залазь. Красивый, зайчик, красивый. Сідай, сідай. Бачите, там ще горілка йде, а в нас уже горілку, тільки давати гроші, як хто щось допомагає. В нас уже горілка не п'яла. Це серйозний кот, бачите, за рукою моєю дивиться. Хоче вдарити. Таке зло взяло, каже, доконний. Каже, таке зло взяло, доконний дзвонив. Чули, а ви матом загнули і полегше. Ну скажіть полегше, а так як загнеш, блядь, і полегше зразу. Да? Приїду. Скажи, що сьогодні приїдемо. Ми сьогодні, ми щас приїдемо. А що Свята, робить? І оце ж гримить ночі. М'я. От таке вже. М'я. М'я. Що м'я? Що м'я? Значить, поїхали на бал скуплятися. М'я. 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 Ні, не була. Ні. А Коля у вас? Коля у вас на ігрі? Ага, клас. Зайчик. Ой, зайчик красивий, такий моцний. Ти должен жити, зайчик. Чуєш, каже, ще раз наберу, як не дозвонюсь, матом загну. Чого? Не надо, ви знаєте, я сама можу загнути тільки так. Ти дебелий. Хорошо, Леонтіна. Укольчики ми сьогодні зробили. Давай. Від такий, ось ти дебелий заяць. Вона часто до мене дзвонить. А наймені як та дзвонить, ти знаєш, мене не захоронили, я не пойму хто сперва. А потім рибонька, реально, це ви, каже, нах. А колись дзвонить, видно, про когось другого думала, а мене набрала. І розказує там, а я кажу, Леонтівна, а з ким ви, кажу, вообще, з ким ви балакаєте? То йоб твою мать, Надя, це ти, кажу, я. А я, каже, балакаю, а я думала, що я на двірку подзвонила. Перхоть є все одно у нього. Є, я сьогодні бачила, отак бачу, є, і така крупна, тут, де хвост. Чорна. Ну, говорять, от це, що спіт може бути кошачий, от це імунне. Де він взяв? Ти мені сказав, це спіт кошачий. Ну, люди ж роблять. Ну, це таке розпространене у вуличних котів. Хай людський, де ще кошачий взявся? Ну, це ж десь взявся. Да? Десь є зайця.
Ну не страшен нам, скажи, він нам не страшний. Ні, скажи. Ми його поборемо. Ми його поборемо, зайць, поборемо. Поборемо, да. Я сьогодні замітаю, він ходить слідом за мною. Потім взяла воду, набрала швабру, мию. Угу. А він так за шваброю, таке як грався, чіпляється, і біга за мною. Так. А я вже думаю, все, гигнула, думаю, ну це ще цього не хватало, блядь. Приїхала і сказать, умерла, блядь. Довели своїм ютубам, блядь, що чоловік вмер. Це думаю, взагалі. Я на кухню, там на кухні була. А ти, тоді ж ти, ото я тим подумав, чого ж я не чула, яка там музика хороша. Я, блядь, прихожу, а там звук виключений. Ото вчора шмандяла цей телефон, поки звук виключила. Ну, я думаю, щось може приготувати, думаю, на ігріні там в цьому котелці на вулиці, типу пожарить картошку. Та сьогодні, чи завтра? А, сьогодні? Ну, так. Так, давай щось купимо. Ну, що можна там приготувати? Можна ріс приготувати. Плов зробити там можна. Поджарить м'яско. Ну, грому це може пройде. Я б таке приготував, я таке люблю готувати на кострі, я прямо бажаю, ой, мені так подобається. Я знаю, що ти любиш готувати, ти взагалі любиш готувати. Мені подобається. Хоч і бажаю, там божечко каже, ой, та твою б стряпню, ну ви ж не їли його стряпню. Та хай що хочуть говорять, вон люди роблять, скільки мені завалено, і до сих пор кібіна це роблять, і роблять і то, і меренговий рулет роблять, і то, і то, і то, і то. А там меренговий рулет, он виставила отала ріса, щоб Львові що-то передавала. А, печенечка. Виставила, робила твій рулет, наверное, виставила. Да, мені теж там написали, що гості там так понравилось гостям всім. Ну, вони вкусні, вони не тільки ж у мене цей меренговий рулет, господи, їх мільйон в Ютубі. Просто показуєш, знаєте, кого-то смотришь, буває кулінарне відео, і думаєш, а какое оно на вкус? Стоїть это делать, не стоїть это делать? Знаєш, відео много, просмотрів людей много, різність просмотрів мільйон. Ну, отож так, а пойми, що воно, да? Отож так робить по тому інтернеті, як ото печенье ти делав. Як оце гніздо. То точно. Ну, якщо рецепти хороші, є, мені скидають некоторі рецепти там. А це Лерен посвідчить. Американська. Ой, такі є вкусні, блін, такі. Це пішні, бо я так гляну, я вже... Оказывается, ну много вариантов. Есть вот это как делают, знаете, так заворачивают, потом скручивают как розочкой, типа манты вот какой-то. Я где-то готовил такое, по-моему, на «Все будет добре» такое готовил. И готовил на вот это «Готовим СОТВ» была программа в Днепре. Я готовил такие штучки. Вот. Ну много разных вариантов теста. Ну тесто вот это шикарное на пельмени. Тоже много людей. Да я не знаю, что обычное тесто такое мягкое, хорошее, ну. Що людям так, а як люди роблять тесто? Ну так само, мука, вода, яйцо, масло. Я на воді робила яйце одне б'ю, вода, сіль. І масло, все. Не лила масло. Ну, то ж трошки, що масло те. Очень-очень хорошо лепиться, очень. Ти що готов, щоб з тикви щось поробив? Я би ото я би влізла, там тебе здорова. Я хочу з курочкою запечь тикву, очень вкусно. Я би влізла, та здорова в духовку, знаєш, яка класна. Ну, ти розумієш, мені хочеться такі рецепти, які люди хочуть повторити вот ну, каждый я, день. Или, там... Да, я не очень хочу. Не каждый человек будет брать тикву и запекать ее. Ну, не каждый. Понимаешь, то есть... Ну, нет, не каждый, далеко не каждый. Вот с тыквой приготовить что-то, да, могут. А вот просто запечь тыкву так целую, нафаршировать, это красиво, это можно посмотреть. Но готовить не каждый так будет. Ну, силу, да, силу готовить никто не будет. Вот, это я же о том и говорю. А если люди не будут готовить, они не будут этим делиться. Они не будут это видео себе там добавлять, как-то сохранять плейлист. Они просто посмотрят и пошли дальше. Мне хочется, чтобы делились. Хорошо? Так що ти їдеш, пить будеш, що ти думаєш? Що ти рішиш? Пить будеш. Тоді дзвони Світі, та саме. Скажи, що у тебе є там котлети, мотлети, колбаска. Можемо зараз прийти ріс зробити. Можемо там картошки, якщо буде дощ, картошки наварим, та котлети у тебе є. Колбаса є. Я ще картошку можу взяти. Я принесла картошку, візьмемо. Ти картошку приперла? Так, да, я картошку принесла. Там от можна зробити. Такое... Це ж маму брати чи не брати? Як хочеш. Ну ти як хочеш. Як хочеш. Як хочеш. Встреча буде. Як хочеш. Та нормально, ти так і себе на те саме.
Что, и не знаешь, она такое самое каже и все время. Одно и то самое. Я ей там замотала, кулечок укинула до сыни за Царство Небесное. Я ей положила всего потрошку. Я ей кубавские пакеты, кисельца положила. Сама отдашь, вот если будем ехать. Сама отдаси, Васильевна, це вам. За то, що ви мене матюкали. Що гавно назвала, так? Та не те, вона гавно тебе не називала, може, на зачем? Як інформацію я тому. Відео, знайди? Та я не буду, мені це ділити, нема що ковирятися. І мені, я не хочу шукати, але назвала. Коль... Прям тебе, да? Надька це гавно, так сказала. Так, да, Коля пішов туди. Ну, Коля, це Коля, а ти на кухні був. Коля пішов туди. А тоді приходить і каже, Боже, каже, а Надя кісточки миє. А ти кажеш, хто? Тетяна Васильівна. Та щось Коля сказав, що Надя, чого Надя не приїхала на Пасху, а вона сказала, на що тут вже таке гавно? Ну і що, сказала і сказала. Сказала і сказала. Я не сужу людей по словам, а по поступкам. А я що зробила? Не я знаю. Послухала та й все. Ну та й все, що ти зробила. Не один раз. За що ти переслушувала відео? Послушай не один раз. Не, не именно це відео, а в кожному відео. А ти ще ж таки, понімаєш, ти ще ж отак вона ще як щось не почує, а ти повториш, вона, а ти ще раз повториш, ліж би Надя прозвучала. Неправда, я наоборот і я дьоргиваю. Ну, послідня время, да. Не послідня, а вообще. Заступався за мене. Ну, як тільки вловить Надя. Просто, чесно говоря, я не понимаю, що... Понятно, що ідеальних людей нету. Мы все где-то сплетники, где-то друг друга обсуждаем. Вот. Но в любом случае, я считаю, что деньги на тот свет с собой не заберешь. Ну, тут а помочь, если тут просто... Ну да, причина просто деньги. Она может, как мать, знаешь, вот, может быть, другая бы тоже так говорила. Откуда я знаю? Другая бы тоже, нахера тебе чужая тетка сказала, что ты будешь давать ей деньги? Ну, вот, мне кажется, много бы так сказала. Так, и пишут так. Поэтому, ну то... Поэтому что тут на это обижаться? Ну, деньги-то мои, мне решать. Мне не жалко. На здоровье, на то, чтобы выглядеть нормально. Это если ты просто захотела, там, я хочу себе подтяжку или да, то. И, это при чем тут одно к другому? А просто убрать это... На чем не кончится, руками... Ну, она же думает, что дальше будет пластика, сиськи. Звезду. Звезду и запрыши. Ну... На цьому кончиться, дай Бог це пережити і все. І вже далі буде жити як нормальний чоловік, вже не будеш так. Це проблемно, я просто розумію. Навіть Іра, от, Света, Артема, говорить, так. Да. Що Артемові я зараз не зробила? Я йому якось... Ні, нічого ти йому не зробила. Я йому стала. Щось йому помішала? Не, дала, не зробила він тобі це брррр. Щось я йому помішала? Його плани нарушила? Ні, ну, нічого ти не нарушила, ну, просто... Как бы у каждого своє мнение, ну то такое. Ну і Света теж каже, я б теж каже, якщо б мене таке було і мені хтось помог, я б теж согласилася. Я б хотіла, щоб мені помогли. Ну, навіть Іра так сказала. І Іра так сказала. Говорить, звісно, я себе б не допускала до такого. Говорю, ну от якщо вже є факт. Вона, ну якщо є факт, я, да, я б теж. Я робила на севері, 5 років робила, в столові робила. Ну. Я що, я приїхала оттуда. Я що, жирна? Я приїхала нормально. У мене було... Чи 78, чи скільки це я приїхала з севера, стала столиком жити. І все, а, стала... А на севері з ким жила? Ні з ким ти жила. Не бреши. Ні, ти скажи, а з ким ти жив, скажи, з ким де? Жив? Де? Де? Ну скажи, де? Ну, ну де? Ну де жив? Тут, в Дніпрі, і мотався в Харків. В Харків мотався? Ну так. Да. Кодо? Ну кодо. Поначалу, когда. То я що? Що ти чудиш? Я ніколи отсюда в Харків не їздив. Ну, значить, сюди їздили. З Харкова? Та я не знаю, з Мочепи. О Боже, чорті що. От і придумала на ходу. Мотався хтось з Харкова сюди, я в Харків мотався. Я читала коментарі. Ёб твою мать. Я ж не знаю, я читала. Когда я мотався? Я работал в музыкальном училище, у меня денег не было. Я собирал деньги на квартиру. Я ж читала... Я мотався в это самое, в это, ты шо? Я деньги себе собираю, я буду работать в училище музыкальном, пришел в Днепродзержинский, снял квартиру, и куда я буду мотаться, в Харьков? А тут жил, что я в театре работаю, куда мотаться в Харьков? И тут, как стала только лечиться, стала
стала лечиться безплоддя. І все. І мене показали. А як ти поняла, що в тебе безплоддя? Ну, як я ж ходила по врачах, ти що? І що вони сказали? Що а без... що вони? Вони діагнози ніякого не кажуть. Я, ти знаєш, скільки я пере... Так може, і... час є сучасна медицина, може, ще можна? А представь такий піздец. 60. Родила. 65. А прикинь. Та не смішись. А це як? Дитину треба родити, щоб дитині дати, щоб дитина виросла, щоб дитину не нуждалася. Щоб уже не ходив ребенок, що тобі 15, а тобі 80. В інтернеті одна вилупила скільки, в 65 чи скільки год. Боже, і що? Що ти тій дитинці даси? От мені так жалко дітей Пугачової, мені так кажеться, що ну, от не стане її, вони ще будуть такі по 15 років, так, по скільки їм нет матері не стало. От, ну. Вони будуть забезпечені діти. Та то понятно. То понятно, Надя, ну все равно как бы. Ну все равно, да. Все равно. Как говорится, всему своє время. То я ж кажу, мені просто те обідно, що ми скільки з нею балакали, я їй розказувала все. І все, і вона, бо дітей треба, щоб так це на її уяві дитину треба було взяти з дитдома, щоб дитину доїти. А на що? А на що ти будеш брати доїти? Він сам вела доїти. Я родила для тебе, скажеш. Щоб ти його доїла. Вона ж знайде, що сказати. Я говорю, так тобі треба було не рожати, а доїти. Чого ти не? Взяла б ти, говорю, не рожала, а когось би доїла. Можеш так? На мене? Їй, говорю. А вона що каже? Нічого, я кажу, так бачиш, так Надька, говорю, у мене й тебе, вона не родила, бачиш, а доя, ти рожала і не можеш доїти, говорю. І доя, я кажу, і доя так же само, як ти, кажу. І кажу. Ну, що я скажу? Я кажу, вона була тобі не рожати, когось доїти. Як це доїти? Ну, я не знаю, як це доїти. Що ти здаїла? Таке. Чорті що. Ну, скільки бантик. Ну, я ж тобі говорю, я скільки аду пройшла, я скільки всього, де я тільки не була. І бабами конче, і у бабів була, де я тільки... Ну, я тобі скажу, що все одно, от це гормони гормонами, ну, жратва жратвуй. Ну, чуєш, ну, ну, ти Оля. Та що чуєш? Оля, та що чуєш? Ну, жратва жратвуй, Оля. От ти перестала, ну, по... столові робила. Дорогая, ну, ти перестала жрати і похуділа. Ну, похуділа. А от така, чого це було? Які в сраки гормони? Жрать менше треба було. Коньяк пить, водку пить в компаніях, в гульках. Це правильно? Пішла в компанії, сам у тебе гості, ти в гості, у тебе Толік. Я що, напивалася в компанії? Надя, та не треба напиватися. Я бачив, як ти їла. Он сиділи на день рождення в тебе, чи де це, як я море-море пив. Уже, блядь, третій стол, вона сидить, ніяк не наїсться, вилкає цокотить во время пісні. От тобі і все. Я багато їла. Багато, не багато, чоловік. От... скільки раз ти будеш. От тепер скажи, скільки ти зараз їш, яке количество. Це да. Соизмеримо з тим, що ти раніше їв? Сьогодні утром. А що я сьогодні утром? А я сьогодні ще нічого не їв, між прочим. Нічого ще не їв. Ні, спасибо, не хочу. Я суп поїла, я суп поїла, поп з'їла. А що я утром їла? Нічого я не їла. Суп я нічого сьогодні не їла. Суп поїла і все. Я вже просто привикла так. Я привикла так, що вже мені, щоб мені так їсти хотілося. Ні, як раніше було ж божечко, або там, боже, що стоїть до вечора, а тоді вже ввечері налупися, так, лягати спати, а ти не дихнеш. До, мій красивий. До, зараз пройде. Ну такий же красивий, ну такий же ласкавий, ну такий же хороший. Ой, умивається. Ну він не ласковий. Він не ласковий. Він любить ласку, він дуже любить ласку. Ну як оце мене масить, так він же ж і тулиться, він не зна, що робить. Все. А цей тулиться, цей теж тулиться. Ну такий, такий, так як не поїму, так і дасть лапою. Цей гонь. І до холодильника. Я на кухні, він іде до холодильника, сіла під холодильником і карчить. Всі. І вже думаю, ну може дати, може котлетку. Ну ти ж приказав, то не дай нічого. Не треба, то ще в нього корм свій є. Потім ти уїдеш, він буде опять під холодильником стояти, виглядати, так? Да? Красивий. Тож кот за всю життя не знав, скільки ласки, ну, ти, як за це час. Багато раз так
Де він там скитався, сам собі предназначений. Бачиш, як там відносяться до животних. Кота кормити будеш мати гріх. Кота. Кота. Ти кота. Ти кота, зайчик. Ти кота. Кота. Мене ж таке чудо там прийшла, я попросила там Свету корм купити. Кажу, Свет, ти там будеш, вона обмінку робить. Кажу, купи корм мені в масі полі. І вона, рояль же цей. І вона мені принесла, та каже, тітна, ти де важкі? Кажу, десь тут. Рукаю, не йде. Я взяла поторох, стала кормом, коли вискочив. Як глянув, що чуже від. Став отак, отак, нагнувся, отак, речить. Боже, оце він, кажу, так, на чужих. Він одного, кажу, воспринімає. Як Оля приходить... Ну, тоді приходив, його і на руки брав. Брав, а потім він як трошки на руках побуде, а потім не хоче вже. Ну, я не знаю, бачив, до тебе пішов, і Коля його взяв на руки, до Колю, там лащився до обличчя. Куди? А так, оце Оксана Іванівна прийде з другого. Ну, привикає животне, що? Каже, за рифугом, на де ваш масик? На вікні, на котлові. Кажу, буде холодно, бо на котлові кубельчиком скрутиться, лежить. Мій зайчик на весенці. Да, хоч би узнати, коли що вже. Щоб це вже зробили. І віддохну, я від Ютуба не хочу. Не читай. Ні, я не можу не читати. Я не можу не читати. Понимаєш, я, понимаєш, от людська тупость, людська тупость не має пределів. Не читайте, ну не читайте. Ну от не має пределів людська тупость. От не має пределів. Любое слово перекручується. Самвелка, хороша людина, вона напише. Може там, що їй не подобається, вона подивиться, вона виключить і все. Та що тут може не нравиться? А друге ж треба грязь усю вбили, треба ту жовч, то жовч пре. Та напийте свій поляни квасової і буде нормально. І синтуки 17. Ой, палець болить, вчора як шибанув, от прям болить отут палець. Та ти розходився відео, дивлюся, боже, мене матюхає. І сьогодні матюха, 2 дні вже під матюхом є. Де? А вчора, а що, де не матюхав? Ой, матюхав, у шерепа. Нельзя було зарядити телефон. Це я його зарядила, я не знаю, чуєш. Що я його на 100% зарядила. Ну, то дуже таке, знаєш, то як то вже, знаєш, старий дід. Так. А тоді ж думаю, попробуй. І я так бігом, ну то я тільки тобі сказала, і він включився. І вже тут заряджала його. Ой, Боже, я ж тобі казала, все. І будемо общатися без операції. І все. І діло не головне, в операції і в грошах. Жива, здорова, трибухату вже таке. Да. Ноги ходять, саме головне. Саме головне. Дзвони. От противний, чуть не вкусив. Його знімаю, а він прям кричить. Мяу. Ух, час. А? Він прийде точно, сайгак. Жопи я тільки в тільки. Ага, такий підпригує, як козюл такий. Я тобі дам зараз. Так, що їдемо? Візьми, Надю, ці знаєш що? Возьми, це ж ти мені ці пиріжки туди візьми. Да, оце. Да. Йоп, твою мать, а де воно ділося? Ні. Та не смішно, я 2 штучки з'їла. З чаю ми сьогодні недавно. 2 штучки. Манюсіньки. Все, я не їла його. Я в шокі. Та ти не все повне було, ти не сміши людей. Ну чого ти? Та як таке може бути? Ну як таке може бути? Тому що я з'їла 2 штучки маленьких. Все. Все. Чуєш? Забереш домашні додому? Самвел. Та сама їсти. Ні, та ну я ж хай завтра, а післязавтра вже поїду додому. Так, оце Тетяні Васильівні. Оце туди. І оце туди. Оце і наклала, оце туди заберемо. Що оці банки брати туди? Бери, звісно. Усі банки брати туди? Ну, так. Да. А оце ти забереш? Не треба, бери. Туди беремо. Бери. Оце. Це Тетяні Васильівні. А ну так, все. А вообще у тебя огурчики оставь. Отож. Ну что ты за людина такая? Не, может, что приготовлю, мне надо будет на салат. Так, вот это, чуешь, яйца заберешь до дома. Не надо. Ну все, вот это внизу все мои, домашние. Заберешь их. Почему? Ты ходишь уже вовсю, да? Да, ты ж бачишь. Ты ж бачишь, что ты хожу. Молодец.
Костя. А ну что, стоп, а ну. Ой, Боржоми хорошая вода. Так. Ну что. Так, сюда, посмотрите на нас. Вот сюда видим на картошке все. Хватит тебе. Там, мне кажется, мало натяг. Мало? Так купим еще, да? Угу. Что, мне маме звонить? Звони, я хочешь. Вот сюда, чуешь, лучок отобрать? Вона як побачить, що ми... Та не треба на що ти. Вона побачить, що ми поїхали та не взяли, це буде ще хуже. Так.